Ізраїльська влада почала зносити палестинське поселення на околиці Єрусалима. Воно розташоване поряд зі стіною на кордоні з арабською автономією. У червні Верховний суд Ізраїлю постановив, що будівлі зведені з порушенням закону. Господарям дали час до 19 липня, щоб зруйнувати їх самотужки. Палестинці, чиї домівки опинилися у прикордонній зоні, у розпачі, адже вони лишаються просто неба. Таке рішення засудила і світова спільнота. Однак Ізраїль своєї позиції не змінив. Ці будинки зведені з дозволу уряду палестинської автономії. Вони розташовані в секторі А, тож мешканці мали право їх споруджувати. А ізраїльські окупаційні сили грубо порушили це право. Військові не зважають на міжнародний закон, то що вже казати про етичні міркування?